У резиденції «Добра» для дітей з інтернатів Одещини влаштували святкову програму, заспівали пісні та розіграли різдвяний спектакль. Після цього вручили іменні подарунки. Їх отримали 750 дітей. Я – Бебі Бьор. А це мій любимий, моє любиме. І що ж я хотів би? Я більше нічого не хочу. Я тільки Бебі Бьор хочу. Я хочу футбольні м'ячі, кросівки і спортивні костюми. Всі подарунки запакували у святкові обгортки та пакети. На них були розміщені наліпки з інформацією про дитину та її побажання. Я отримав колонку і буці. Мені дуже подобається. Мені подобається 5, мені він дуже подобається. Готували сюрпризи для дітей протягом 2 місяців. Для цього влаштували акцію «Збери добрий подарунок». Її організував фонд «Добрий самарянин», розповів його президент Петро Сердиченко. Каже, хотіли, щоб діти, які залишилися без батьківського піклування, отримали презенти на зимові свята. Ми збираємо дані, ми пропонуємо суспільству. Люди вибирають собі якогось дитину і доволі дорогі подарунки, ви убедитесь там. Люди вкладають серце. Ми приготували славні подарунки цим дітям. Ксенія Процепова, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса.